Жителька Славути Світлана Медведєва проживає у віддаленому мікрорайоні міста, працює в центрі. Із запровадженням карантинних обмежень змушена щодня ходити пішки біля 5 кілометрів на роботу. Робочий день Світлани закінчується о 17-й, додому повертається вже темрявою. Це десь хвилин 45, ну, якщо таким прискореним темпом, то може хвилин 40. Але якщо нормальним темпом, то десь близько години. Бувають випадки, коли мене підвозять, ну, скажімо так, наші люди. Підприємства працюють, людям треба добиратися на роботу, людям треба завести дітей в дитячий садок, дітям добратися до школи. Другий день у Славуті не працює громадський транспорт. Перевізник Олександр Остапчук каже, 6 маршрутів обслуговує 12 транспортних засобів. Міські маршрутки готові забезпечити для жителів умови, за яких в транспорті не буде скупчення людей та будуть дотримані всі карантинні вимоги. У нас дуже невеликий пасажиропоток в зв'язку з тим, що з цим коронавірусом люди зайвий раз не намагаються без потреби їхати транспортом. Місто у нас невелике. У нас практично в час пік ми перевозимо, це максимум, це сидячі люди. Забезпечується обробка транспорту. Ми маємо зараз можливість на кожному піврейсі 5-10 хвилин для розробили графіки так, щоб ми могли його обробити, щоб було достатньо часу. Не перевозимо людей без масок, маємо захисні для засоби, обробляється салон поручні. Не курсують у місті і шкільні автобуси. Діти щодня до навчальних закладів дістаються самотужки. Міський голова Славути Василь Сидор подавав звернення до Хмельницької обласної комісії та до Кабміну, аби дозволили відновити рух внутрішньоміського транспорту за обмеженим графіком. Хоч в ранішній період до 9-ї години, в обід і з 16-ї до 19-ї, щоб ми мали можливість забезпечити хоч доставку діток, вчителів, лікарів до своїх робочих місць. Ну і враховуючи, що підприємства в нас працюють, в нас теж є потребність доставити працівників на робочі місця. Відстань досить велика є, від північної сторони до південної, це теж 5-7 кілометрів, тому складновато. Василь Сидор додає, окрім перевезення внутрішньоміського транспорту, в місті діє ряд карантинних обмежень. Заборонена зупинка міжміського транспорту в місті, пасажири сідають в автобуси за його межами. Також на залізничній станції «Славута-1» не зупиняються потяги і зупинений продаж квитків. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.